те, як протидіяти булінгу, працювати з дітьми, які є жертвами або агресорами, нам розкаже психологиня Ольга Шабловська. Добрий ранок. Добрий ранок. Ну і, власне, хотілося б для початку, щоб ви чітко розставили акцент, що таке булінг, щоб далі нам було легше вести розмову. Де межа з конфліктом? Саме тут і є іноді проблема, що плутають булінг і конфлікти. Що таке конфлікт? Конфлікт – це коли діти посварилися, побилися, не порозумілися. Так, це неприємна ситуація, але це конфлікт. Якщо це повторюється систематично, або дитину принижують, з нею діти не граються, її не беруть в активність класу, їй роблять якісь такі пакості, можуть обмалювати одяг, щось забрати, це вже булінг. Булінг – це про систематичність. Все, основна, значить, риса – це ті самі конфлікти, але які відбуваються систематично. Так, однозначно. Які характерні риси і очевидні, власне, тої дитини, яку принижують? Як зрозуміти, що вона потерпає чи від психологічного, чи від фізичного насильства? Батьки можуть помітити, що з дитиною щось не так. Що це може бути? Перше, це дитина не хоче йти в школу. Вона може або прямо про це говорити, або імітувати хворобу. Це ми говоримо і про дошкільнят, і про початкову школу, і про старшокласників. Чи це можна якось розділяти, цю поведінку? Давайте спершу я скажу такі основні риси, які можуть бути, а потім будемо межувати. Діти будуть не хотіти йти в школу. Це однозначно, або в той заклад, де відбувається булінг. Також можуть проявлятися психосоматичні розлади, коли дитину дійсно щось болить. Це може бути болить животик, або в дитини рвота, або розлади кишківника. І вони є насправді. Ви приводите дитину до лікаря, дитину обстежують і кажуть, що фізично дитина здорова. Це є такий дзвіночок для батьків – дослідити психологічний стан, що відбувається з дитиною. Далі ви можете помітити, що в дитини немає друзів, дитина ні з ким не спілкується. Якщо це школа, то дитина не проводить час в спільних чатах, в соцмережах, в неї немає в кого запитати домашні завдання. Це однозначно може бути признаком булінгу. Так, у нас зараз є, здається, на скайпі Олеся Ніколаєвич, так? Засновниця школи дружньої до дитини. Так, вона така ініціатива гарна в школі з'явилася. Вони займаються афірмацією у школі з дітьми. І зараз нам розкажуть, як це впливає на дітей і як вони реагують на таку ініціативу. Доброго ранку! Доброго ранку! Та, ми в школі розпочали таку акцію. Спершу ми хотіли просто додати дітям оптимізму і назвали її «Позитивний понеділок». І роздрукували дітям такі браслети англійською мовою, які знайшли на мовному сайті. Але потім дізналися, що це якраз йде тиждень проти булінгу, і наші браслети виявили таку чудодійну дію. Діти почали носити їх, вчителі роздали дітям. У кожного був свій спеціальний такий напис англійською, і вони дізналися, що це означає, навчилися це перекладати. Кожен пояснював всім, що, наприклад, в мене написано, що я унікальний, you are special, чи вір у себе, будь собою, такі гарні фрази, будь життєрадісним, тебе люблять, ти це зможеш, досягай цілей, багато-багато таких гарних позитивних фраз. І на другий день діти обмінялися цими браслетами з однокласниками, що було їм дуже приємно. На третій день вони понесли це додому, виготовили самі, вже знали багато таких фраз і обрали, що ж вони напишуть для своїх батьків. Подарували батькам такі браслети, надіюся, батьки носили їх в себе на роботі, можливо, передаровували колегам. І на четвертий день діти вже обмінялися по всій школі. Тобто і першокласник дарував шестикласнику, і навпаки, хто кого собі обрав, всі залишилися з браслетом. Ми так вирішили, що подумали, що діти часто хипкують один з одного, тому що це там легко сказати якусь дурничку, чи якось можливо образити, хотячи чи не хотячи того. І тому завдяки цим браслетам тепер вони будуть знати більше гарних фраз, коли захочуть щось таке зачепитись один до одного, можливо, скажуть їм щось із тих позитивних написів. Пані Олеся, будете вводити таку ініціативу як традицію, як ритуал тепер? Так, і заохочуємо інші школи до нас доєднатися і поширювати ці браслети, щоб все більше таких гарних афірмацій звучало і було в дитячому лексиконі. Дуже вам дякуємо, дуже цікава ініціатива, насправді, зараз теж будемо з психологиною обговорювати. Гарного вам дня!
Дякую вам. Дякуємо. Як вам взагалі афірмація? Можете ще коротко пояснити, що це таке? Хочу сказати, що надзвичайно цікава ідея, і я захоплююся тим, що зробила колега. Що таке афірмація? Це позитивне твердження про щось. Якщо ми говоримо про афірмацію як боротьба в булінгу, то нам важливо розуміти, як правильно її скласти. Якщо скласти афірмацію неправильно, вона може мати протилежну дію. Якщо ми говоримо про булінг, і, наприклад, зробимо таке твердження, що в нашому класі немає булінгу, то це те, що може провокувати булінг в нашому класі. Ах, нема. Зараз буде. Скажу чому. Коли ми на чомусь концентруємо свою увагу, наш мозок про це, він створює картинку – булінг. І діти живуть в цій негативній емоції. І воно на підсвідомому рівні буде спрацьовувати. Тому, якщо ми говоримо про афірмації, то ми можемо створювати такі афірмації, наприклад, ми дружній клас, ми допомагаємо один одному. А якщо от ми почули, якщо говорити про батьків, так вдома їм потрібно, наприклад, щоденно якісь там три фрази чи щотижня говорити своїм дітям? Те, що важливо говорити батькам, я тебе люблю, я тебе підтримую і я тебе зрозумію, щоб не сталося. Власне, продовження цієї теми, наскільки часто було доводилось читати, чути, що всі проблеми основні дитини походять від батьків. Якщо в сім'ї погана атмосфера, це на неї головним чином погано впливає, а якісь соціальні проблеми, це вже якби додатково. Mm-hmm. Чи от ті діти, які найчастіше стають жертвами булінгу, саме мають проблеми в сім'ї, там, чи виникають проблеми чи з мамою, з татом? Причиною, та, чи це є якби основною причиною, тому що буває інколи діти почувають себе жертвою в сім'ї і, відповідно, віддають ту агресію на інших дітей. Або агресію, або цю поведінку якби трансформують в школі, і от вони поводять себе як жертви. Однозначно, сім'я має стосунок і до тих, хто є жертвою булінгу, і до тих, хто проявляє булінг. Тобто і тут причина може критися в сім'ї. Якщо ми говоримо про тих, хто є жертвою булінгу, то тут важливо зрозуміти, що жертвою часто стають ті діти, які сором'язливі. Якщо батьки часто кажуть, ну подивися на Петрика, він кращий, ти щось не такий, дитина стає замкнута, невпевнена в собі і в колективі проявляється невпевнено. Іноді дитину не підтримують, вона часто плаче, і такі реакції теж можуть бути цікавими дітям. Дітям може бути не так цікаво, що вони вам скажуть, як те, як ви на це прореагуєте. В мене був такий досвід, коли хлопчик часто плакав. Він так проявляв свої емоції. В нього забрали книжку, він плаче. Йому щось не так сказали, він плаче. Він отримав двійку, він плаче. І хлопці почали спеціально робити такі речі, через які він плакав. Після того вони... Їм було весело з того? Їм була цікава ця реакція. Після того вони його не брали в свій колектив, розказували, що він як дівчинка, і дівчатка не хотіли з ним дружити, бо він же ж як дівчинка. Так дитина стала ізгоєм в класі через цю свою таку особливість. А власне, ще мені здається, що є така ситуація, коли дитину принижують вдома, так, вона ховається в собі, а потім приходить в клас, і те, що в ній накопичується ця агресія, вона виливає на ще слабшу від себе людину. Так, так є дійсно дуже часто. Це перший момент, коли дитину принижують, вона проявляє цей булінг, вона розуміє, це для неї нормальна ситуація. Принижують мене, принижувати можу я. Але є ще одна сторона медалі, коли дитина вдома здається ідеальною, вона чемна, вона слухається, це гіперконтроль. Такі діти не можуть себе проявити такими, як вони є насправді, тому що вони просто бояться реакції батьків. А в школі чортеня? А в школі вони вдома накопичують собі і в школі відриваються. Так, Святослав Сантона був. Ну мені здається, мабуть, потрібно приходити, якщо виникла проблема так з булінгом, чи дитина агресор, чи жертва, то варто приходити до психолога всієї сім'єю і аналізувати, в чому все ж таки може бути перша причина. Однозначно, починаючи з дитини, я вам чесно скажу, що якщо психолог працює з дитиною з різними практиками, можна побачити причину, що спричинює агресію, і тоді вже працювати з сім'єю теж. Тому що якщо працює тільки психолог з дитиною, це таке як мильна булька. Воно на певний період допомагає, а потім знову та сама ситуація в сім'ї і йде повторення ситуації. Якщо ми дуже швидко говоримо про те, як про те, якщо в мене дитина жертва, в Святослава дитина агресор, як працювати з цими двома дітьми? Працювати з ними треба по-різному, однозначно. Якщо дитина жертва, перше, що дитина має зрозуміти, ви її підтримуєте. Друге, що ви маєте як батько зробити, ви не маєте йти зразу розбиратися з тою дитиною, яка є агресором.
Так, буквально всього лише 3 тижні школи, але на даний момент маю вже 3 запити стосовно булінгу. І хочу поділитися ситуацією, як зробила мама, коли до її дитини був виявлений булінг. Мама прийшла в школу, зловила дитину, затиснула в кутик, розказала все, що вона думає, потріпала і сказала, ще раз ти підійдеш до моєї дитини, буде тобі погано. Дорогі батьки, так точно робити не треба. Що ми можемо зробити, коли ми помітили, що з дитиною відбувається щось недобре? Перше – це поговорити з вчителем. Для дітей початкової школи вчитель є авторитет. І вчитель може на цю ситуацію впливати. Якщо вчитель бачить, що в класі є дитина, яку принижують, йому варто приділити цій дитині більше уваги, показати класу її цінність, більше її здіювати в гуртову таку спільну роботу з класом. Такі діти дуже реагують на вчителя. Це для них авторитет. Але є інший момент. Іноді самі батьки вбивають авторитет вчителя. І тоді він вже не має такого впливу на цю ситуацію. І саме якщо у вашій сім'ї вбили цей авторитет, ну це недобре. Як це може відбуватися? Коли ви приходите додому і розказуєте, яка вчителька погана. При дітях цього ні в якому разі робити не можна. А ще скажіть, будь ласка, коротко дуже, бо вже не маємо часу, якщо дитина агресор, що робити в цій ситуації? Якщо дитина агресор, однозначно потрібно звертатися до психолога, знайти причину, що провокує цю дитину. Якщо ми говоримо з тими емоціями, які є, то ми можемо скерувати дитину, наприклад, на спорт, можливо, на танці, але це однозначно має подобатись дитині. Це ми будемо працювати з тими емоційними реакціями, які є в дитини. Але якщо ми не усунемо причину, то дитина рано чи пізно почне знову проявляти агресію. От мені цікаво, коли агресія не пропрацьовується в дитинстві, наприклад, потім в підлітковому віці вона дуже посилюється. Підлітковий вік надзвичайно цікавий тим, що в нас дуже швидкі емоційні реакції, але діти не вміють їх контролювати. Тому булінг в початковій школі і булінг в підлітковому віці, він різний. Булінг в підлітковому віці, він значно жорстокіший, він сильніший, і на цей булінг треба реагувати миттєво. І чи потрібно залучати поліцію в такому випадку вже? Коли ми говоримо про підлітків, так, ми можемо вже залучати поліцію. Тому що ці діти можуть чинити фізичне насилля. І це може бути небезпечно для дітей. Ні, власне, батькам на них важко впливати, важче, значно більше. Ну, вони не мають авторитетів, мені здається. Я пригадую свої... Себе пригадую. Не себе, а свій шкільний вік, вже підлітковий, там старші класи. У нас були не то, що жорстокі хлопці, були такі жорстокі дівчата, що вони були гірше за хлопців. На жаль, останнім часом дійсно спостерігається така статистика, що дівчата набагато частіше проявляють булінг, цькування, ніж хлопці. На як ви вважаєте, це справді так останнім часом, а ще, можливо, раніше просто не велася статистика таких якихось жорстоких вчинків там, хлопцям і дівчатам відповідно? Те, що булінг був завжди, це однозначно. Чому зараз це більше проявляє дівчата? Ну, чесно, я не досліджувала цього питання. Але чисто з моєї, мого спостереження, це дійсно є. От ви кажете, що тільки 3 тижні триває навчання у школах, так? І вже у вас є мінімум 3 запитів про булінг. Які це вікові категорії? Це початкова школа. Початкова. Тобто старші школи ще не звертаються. Мені здається, що батьки, коли, там, наприклад, 9-класника чи 10-класниця, вони не прийдуть до психолога. Вони будуть думати, що вже пізно щось виправляти. Що робити в такій ситуації? Завжди є школа, і можна починати з нею. Поділюся такою практикою, як виявити вчителям, психологам в школі, що в класі є булінг. Візьміть листочок, розділіть його на 4 частинки і дайте кожній дитині. Запропонуйте дитині написати 4 учні, з яким би він хотів сидіти за одною партою. І ще один листочок свого найкращого друга. Після того проаналізуйте це. І якщо класний керівник чи психолог помітив, що про якусь дитину забули, то на це точно треба звернути увагу. От таку от маємо підказку від психологині Ольги Шабловської. Дуже дякуємо вам за цю розмову.